Моє вітання усім, хто щойно долучився до 9 каналу. В ефірі актуальне інтерв'ю. І моя гостя сьогодні – пані Олена Висоцька, заступниця міністра юстиції України. Моє вам вітання. Вітаю вас. Логічне перше запитання буде, з якого приводу завітали у наше місто? Ну, я у місті Дніпро не вперше. У нас є установа виконання покарання, слідчий ізолятор, і тут розташоване міжрегіональне управління, яке координує Державну кримінальну виконавчу службу в цьому регіоні. Тому ми підводимо сьогодні підсумки 2020 року і плануємо роботу на поточний 2021 рік. Глядачу завжди цікаво побачити нове обличчя, тим більше, що ви маєте достатньо велику посаду на сьогодні. Як прийшли в професію, як дісталися до посади заступниця міністра юстиції? Ну, я юрист за фахом, і в мене є друга вища освіта – фінанси. Я вважаю себе таким юристом-господарником, цивілістом, фінансистом. Ну, от це моє таке натхнення. І, звичайно, вся моя кар'єра була у бізнесі. Але після призначення міністром Дениса Малюська на посаду у 2019 році я приєдналася до його команди і працювала в патронатній службі. Це служба разом з міністром, радники, помічники, секретарі, які координують роботу міністерства і допомагають міністру. Я була керівником цієї патронатної служби. Ну і, звичайно, всі ми бачили, що пенітенціарна система і цей напрямок – він для міністра юстиції на сьогодні в пріоритетах, він надзвичайно складний, і в певний час це було рішення міністра призначити саме мене на цю посаду, враховуючи оці мої компетенції господарника, цивіліста, хоча це не пов'язано з виконанням кримінальних покарань, але в системі багато інших проблем, і от щоб їх подолати, міністр визначився, що я з цим справлюсь. Складно працювати, не маючи такого досвіду? Складно працювати, напевно, відсутність досвіду от зараз, коли ми щось реформуємо, вона, от досвіду саме в цій системі, це більше допомагає насправді, бо ми не прив'язані до цих процесів, які роками були, і ніхто не задавався питання, а чи вони логічні, а чи вони розумні, а чи не потрібно їх змінити. Тому от відсутність саме такого досвіду, це допомагає. Ми дивимося на систему абсолютно свіжим таким оком, і ми не заангажовані ані зв'язками, ані якимось іншими політиками. Тобто для нас питання, що у нас є ціль – гуманізація системи виконання покарань, зменшення рецидиву, створення там безпечного в країні нашого суспільства через ось цю призму наших, скажімо, підопічних, якщо це можна назвати. Да? Тому працювати складно, але досвід приходить з кожним днем, команда формується з кожним днем. І оця нова кров в цій системі, вона, я думаю, йде тільки на користь. Добре, готуючись до нашого з вами спілкування, я передивився посадові інструкції. Ну, лячно. Дуже багато, великий спектр, за що потрібно відповідати, контролювати. Але все ж таки, як ви вже зазначили, одне з головних – це виконання кримінальних покарань та пробації. Так. Сьогодні все частіше говорять про пробацію та ювенальну превенцію. Поняття не нові, але… Суспільство до них іще звикає, погодьтесь. Чому така увага саме до пробації і людської мови, що це таке, аби стало зрозуміло і дівчинці у 8-10 років, і бабці, якій 85, яка зараз нас з вами дивиться? Ну, найелементарніше визначення – пробація – це вид покарання. Але при цьому, щоб пояснити, в'язниця також, позбавлення волі у в'язниці також вид покарання. Але пробація – це такий вид покарання, який не передбачає, що людина буде десь утримуватись. Вона продовжує жити своїм життям. Це важливо для ресоціалізації, для того, щоб вона не втрачала зв'язки з соціумом. І з нею працює інспектор пробації для того, щоб реабілітувати і налаштувати її на правослухняне життя в подальшому. Якщо у людини в цей час є додаткові обов'язки, це може бути встановлено судом як громадські роботи, сплата штрафу, суспільно-корисні роботи, то інспектор пробації слідкує за неухильним виконанням цих додаткових обов'язків. Якщо
рекомендовані, наприклад, тренінги або курси, або робота з психологом – це також важливий елемент ресоціалізації, щоб людина пройшла. Іноді питання стає там родинних, налагодження родинних стосунків, або робота з психологом, особисті якісь проблеми, пошук роботи для такої людини, пошук житла дуже часто і таке інше. От все це робить пробація. І, звичайно, для держави, якщо порівняти утримання людини в неволі і роботу в пробації, це кратно, просто в 10 раз дешевше нам з вами, як платникам податки, утримувати. І це набагато ефективніше з точки зору, що людина після того, як держава саме таким чином з нею працювала після скоєння злочину, вона отримає цей другий шанс на життя і більше ймовірності, що вона не буде скоювати злочини. І на неї в цей період, що дуже важливо, не впливає в'язнична субкультура. Вона не розширює свої кримінальні зв'язки, вона не програє нікому в азартні ігри, вона нікому нічого не винна. Вона залишається разом з нами в соціумі і їй допомагає пробація. Тому для нас це такий пріоритет – розвивати пробацію надалі. І всі наші зусилля і законодавчі, і організаційні на сьогоднішній день зосереджені навколо цього. Ми розробили дуже великий законопроект про альтернативні види покарань, де ми розширюємо для суду санкцію статей Кримінального кодексу для того, щоб суд якнайчастіше в Україні застосовував цей вид покарання. В Європі він показав свою ефективність, і тут ми переймаємо європейський досвід. Це стосується більше до злочинів, які не є тяжкими, та особливо тяжкими. Так, і вони не пов'язані з насиллям, це дуже важливо, для того, щоб не було ілюзій у наших глядачів, що ми когось будемо випускати за вбивство там або за грабежі. Тут питання про суспільну небезпеку має вирішувати суд, і не тільки про характер злочину оцінити. Покарання має стати індивідуальним, і потрібно оцінити характер самої людини, як вона діяла, чому, що було причиною скоєння злочину, а найголовніше ще й, як вона поводила себе під час, одразу, наприклад, під час злочину. Чи допомагала вона, наприклад, якщо трапилось щось із потерпілими, да, чи вона брала участь в цій допомозі, чи вона там скривала наслідки своїх злочинів і таке інше. Тому наша політика в тому, щоб кримінальне покарання залишалось в Україні. І воно, звичайно, буде мати два великих таких вектора. Один – це в'язниці. Ми, як і жодна держава світу, ще не можемо обійтись без цієї інфраструктури. А другий вектор – це все-таки пробація. Добре, якщо ви вже сказали про варіанти насильства, важливе питання, захист саме цих постраждалих від домашнього насильства. Як журналісти, ми здебільшого стикаємося з постраждалими такої категорії. Які кроки планує Міністерство юстиції щодо цих категорій? Для нас ми зараз не виділяємо, що якісь певні злочини, ми будемо працювати з ними якось окремо. Але ж я чому так спитав і на чому заакцентую увагу? Тому що маємо, наприклад, домашнє насильство. Заяву написала, від заяви відмовилася. Так, 5-6 разів маємо, так, да. Нема, вроді, кого притягнути до відповідальності. Потім маємо вбивство через півроку. Як в цьому питанні? Ми сьогодні зосереджені на тому, що ми виконуємо рішення суду. Тобто ми не розглядаємо цей сценарій, що є проблема, але вона не вирішена, да, і ми як міністерство можемо там вплинути. На законодавчому рівні так, ми можемо підтримати ту чи іншу ініціативу, виписати її з огляду там своєї практики. Але питання з виконанням кримінальних покарань, вони базуються на рішенні суду, на вироку, і після цього до нас потрапляє людина в систему або на пробацію, або у в'язницю, де ми маємо працювати. Все одно мушу сказати, що будь-які покарання дуже часто це психологічні проблеми, і для нас це новина, що в системі має з'являтись і ставитись акцент не на охороні режиму, як ми традиційно в пострадянському такому навченні просторі. Да? Ми все-таки маємо зосередитись на психологі, який буде працювати із засудженим до будь-якого виду покарання для того, щоб нам буде з вами безпечніше, якщо не буде рецидиву. І ось задача психолога – розібратись, що спричинило перший злочин або повторний, і точно попрацювати таким чином, щоб не було наступних. Навколо цього ми зосереджені. В 24 роки ви стали доктором філософії в галузі права. Не можу не спитати, саме як юрист, тема якої
ви опікувалися, яка вона була? Це комерційні арбітражі. Взагалі, на самому початку своєї кар'єри або навчання ще навіть, я одразу планувала себе у великому бізнесі. І, звичайно, юристи, які вміють вирішувати проблеми, да, брати участь у розгляді великих спорів, оце була мрія. Я точно не думала, що стану заступником міністра з питань виконання кримінальних покарань та пробації. Тому у 24 роки я думала тільки про кар'єру в бізнесі, в великому, масштабному, і бачила себе як такий системний управлінець. Але зараз цей досвід мені допомагає управляти великою, насправді, і дуже складною, і з фінансовою, і з проблема і з персоналом, і з недофінансованою системою, і застарілою інфраструктурною. Ну, всі наші об'єкти, вони всі не дуже там сучасні, не дуже технічно оснащені, таке інше. Тому цей досвід, він сьогодні допомагає все-таки. Допомагає. Так. Як змінилася пенітенціарна система за останні кілька років, на ваш погляд, що особисто ви вважаєте найуспішнішим? Ну, ви знаєте, мені складно коментувати останні роки об'єктивно, да? Бо я майже рік на посаді і... Ну, принаймні, за ті 10 місяців, які ви на посаді. Ну, звичайно, я скажу, що це просто перегортає систему з ніг на голову, і цей рік був дуже визначальним. Але тут я не хочу хвалитися, все міністерство насправді працює на цю реформу. Це наш акцент. Нас навіть звинувачують в цьому, що ви, крім в'язниці, слідчих ізоляторів, більше нічим не займаєтесь. Ні. Просто цікавість суспільства до того, що ми відкриваємо те, що було закрито багато років, і ані глядачам, ані журналістам все-таки був обмежений доступ до цих установ. Тому ми показуємо систему, як є, і не маємо на меті приховати, що в ній. Ми хочемо показати всі проблеми, для того, щоб потім долати ці проблеми, а там і багато фінансових вкладень потрібно. І громадяни мають розуміти, з чим ми маємо справу і чому для нас це важливо. Ми європейська країна, і вона не може в 21-му році мати таку інфраструктуру, наприклад, як сьогодні СІЗО, де перебувають люди, які невинні юридично у вчиненні злочинів. Ось, і ми показуємо, який він є. Ми просто з вами, якщо ніхто з нас або з родичів, або з близьких людей не перебував в установах, нам нема навіть де взяти ту інформацію, що там насправді відбувається. І наша сьогоднішня така відкритість, вона для того, щоб кожен громадянин розумів, що це також державна інфраструктура, це також, також важливо для держави. Це в кінцевому випадку призведе до безпеки. Тому на це потрібно звернути увагу. Особливо нам важливо, щоб кожен мав розуміння, що ми робимо, в чому зміна і що це є. Щоб не залишати фокус навіть після того, як ми, наприклад, там зміниться влада і ми будемо займатися чимось іншим, да? Щоб фокус у суспільства залишався і всі чекали змін саме в розвитку європейської такої системи виконання покарань. Перед початком ефіру я вас питав, яка кількість підлеглих, ви сказали, понад 26 тисяч. Чи всі готові до таких змін? Чи відчуваєте ви проблему в тому, що, наприклад, досвіду у когось не вистачає, чи якісь палки в кольоса, скажімо так, тому що ми привикли к одному, а ви нас тут учите другому. Чи відбувається таке? Ну, ви знаєте, так, дійсно величезна система, 26 тисяч персоналу системи Державної кримінально-виконавчої служби. Не можна всіх порівняти і всім поставити одну якусь оцінку. Я хочу бути максимально об'єктивною. Якщо говорити загалом, дійсно система проти змін, це, напевно, це нормальне таке людське ставлення жити в період, не дай тобі Боже, жити в період змін. Да? От таким чином все це відноситься. З іншого боку, дійсно, ми не були пов'язані раніше жодним досвідом з цією системою. І нас звинувачують, що ви можете змінювати, ви не знаєте специфіки. Але насправді сучасні управлінські механізми, вони діють у всіх сферах життя. І ми вчимося кожен день і хочемо
такого самого відношення до себе, вимогливості і постійного навчання від нашого персоналу. З іншого боку, ми не можемо вимагати від персоналу більше, ніж він виконує, оскільки маємо найменшу серед всіх правоохоронних систем зарплату і мотивацію. Яка вона зараз? Ну, ми сьогодні говоримо, що починаємо 21-й рік з 7,5 тисяч мінімальна зарплата, але наприкінці 20-го року за рахунок оптимізації закриття установ ми досягли мінімальної позначки 9 тисяч. Тоді, як, наприклад, охорона в супермаркетах або десь в торгових центрах або офісів має від 12, звичайно, наш персонал дуже... Значно меншу відповідальність. Небезпеку до життя. Ну, і взагалі умови роботи, тому що насправді персонал системи, він перебуває весь свій робочий час в тих же умовах, що і засуджений або ув'язнений. А вони точно не відповідають нормально, взагалі стандарту нормальності і тим більше європейським нормам в'язничних правил. Тому нам є з чим попрацювати тут. І як замотивувати персонал, і як розвивати інфраструктуру для того, щоб от ці наші два завдання, які ми ставимо собі на 21-й рік. Я думаю, що вам знайома така фраза. Керування в ручному режимі, як заступник міністра, чи часто застосовуєте ручний режим до підлеглих? Ну, ви знаєте, я дуже системна взагалі людина, я дуже цього не люблю. Ну, мені краще налагоджувати весь ланцюг всього процесу. Це або бізнес-процес, або управлінський процес, якщо говоримо про державну службу. Тому дуже не люблю. Але я не хочу брехати вам і говорити, що цього нема. Перший рік роботи, звичайно, він був пов'язаний з тим, що ті чи інші питання, ті чи інші скарги, наприклад, приходили мені особисто або на Фейсбук, або на телефон. І не реагувати на них також неможливо. А це точно ручний режим. Тому що, ну, коли ти реагуєш на проблему от, точково, відносно, наприклад, Іванова, а не всіх засуджених, так, або ув'язнених, то це, ну, це і є ручний режим. Так не має бути. Але мені доводиться це тоді, коли ситуація виходить за рамки розумного і коли я точно знаю, що я можу зараз допомогти. Чи любите візити несподівані до установ, які потрібні контролювати? Ну, скажімо так, їхала в Сальоне, а приїхала на 89-ту. Ну, так, ми це практикували особливо перший час. Чому? Розуміємо, якби ми заплановано відвідували установу, то нам би показували щось, ну, там, наприклад, гордість установи, там, кінологічна служба, або новий забор, або, ну, щось таке приємне, да, що, або спортзал для персоналу, який нещодавно, наприклад, відремонтований. А це не дає, насправді, картину, чи є проблема, чи ні. Так може здатися, скластися враження, що все чудово, і взагалі поїхати з гарним настроєм, що в системі все нормально. Тому ми перший рік разом з міністром вихідні дні проводили, насправді, в установах без попередження. І ми висвітлювали ці поїздки, і фотографували, і ділилися враженням. І насправді це була така аналітична робота, тому що під час цих відвідувань ми спілкувалися безпосередньо з засудженим, а робочий час, повірте, він навантажений, ну, є міжнародні зустрічі, є, ну, є урядові речі, є законодавство, яке потребує, є, ну, поточна робота. Тому ми просто заставляли себе, знаєте, сідати, виїжджати, їхати, спілкуватися. Там ми отримали оцю, компенсували відсутність свого досвіду, да, і спілкування з персоналом, причому різного рівня, а не просто начальник установи приїжджає із звітом в Київ, да, і що йому там реферат, знаєте, написали, наприклад, і він зачитує його дуже поважним таким голосом. Це, ну, на це я намагаюся взагалі не витрачати свій час, чесно вам кажу. Більше навчання. Більше спілкування і більше спілкування з тими, хто може дати конкретну пропозицію. Це засуджені група, ув'язнені, родичі, правозахисники, міжнародні партнери. Ну, звичайно, наш персонал також, але от не в фокусі реферату, а в фокусі давайте вирішувати, ну, конструктивно проблеми. Добре, якщо ви вже згадали про свого керівника, міністра юстиції Денис Малюска, часто розповідає про модельну тюрму, про VIP-камери, про такі речі, на яких легко піаритися. Угу.
Але система покарань – це ж не глянцева картинка, і ви про це теж сказали. Я згоден, що це популяризувати, популяризація цієї системи потрібна, але як пояснювати людям про складні теми, які з ефіру, з каналу не почути? Ну, що стосується платних камер, це був один з перших проєктів, тому дуже гучно і багато уваги журналістів було приділено саме йому. І він, знаєте, він показує швидкий результат, тому що це не складні такі речі, вони точкові. Це також там одна, дві, десять камер, які ремонтуються. Але ідея проєкту була в тому, щоб залучити не зовні гроші для системи, а показати, що сама система, вона генерує величезні кошти корупційними схемами. І ми жодним чином не хочемо, щоб наші ім'я і прізвища були пов'язані з цими схемами. А це очевидно. Коли приїжджаєш до установи і бачиш різні камери, і чомусь хтось там перебуває, хтось там, тому ти не можеш це вирішити, коли 100 установ. Да? І приїжджати кожен день, заглядати в кожну камеру. Потрібно системне рішення. Проєкт «Платні камери» – це системне рішення, в тому числі для того, щоб усунути корупцію при розподілі. Людина офіційно оплачує в бюджет, установа утримує на спецфонд ці кошти і може їх використовувати для того, щоб поліпшувати умови для всіх абсолютно, хто перебуває в цій установі, в тому числі і персонал. Ну, мається на увазі, навіть якщо коридори або загальні приміщення будуть відремонтовані, це ж корисно абсолютно всім, хто там перебуває. Тому і це залучення коштів, яких ми не отримали б. Тому що фінансування капітальних видатків на протягом останніх років, вона там на рівні, 21-й рік взагалі мінімальний, а останні роки вона була там 7%, тобто від потреби. Тому тут питання в тому, щоб залучити будь-яку копійку для системи, це було також важливо. І це не можна називати тільки піар-проектом. Він просто підхопився дуже швидко і дуже гучно, і абсолютно всі дійсно СМІ з задоволенням беруть у нас коментарі з цього приводу, публікують наші там фото, відео і таке інше. Але це питання в тому, що це одна з частин, як ми будемо вирішувати інфраструктуру, проблему інфраструктури застарілої. Насправді, найскладніший і найсерйозніший проєкт – це розпродаж в'язниць, який дасть нам змогу будувати, не просто ремонтувати одну-дві камери, а будувати інфраструктуру від початку, проєктувати її від початку до кінця. І вона не буде, слідчі ізоляторі в нас по 150 років, хто їх проєктував, там немає на вентиляції, запроєктована навіть. Тут питання ж в тому, що я обладнання деяке не можу фізично, технічно, через електромережі просто туди поставити. Да. Все це не витримає ані напруга, ані стіни там, і таке інше. Тому питання нових сучасних слідчих ізоляторів для України постало. І ми заявили про це, і ми раді, що це голосно розходиться. Тому що як пояснити суспільству, яке не має відношення до кримінального там світу, що, наприклад, лікарню в районі хтось не ремонтує, да? А слідчий ізолятор в обласному центрі побудували з нуля. Ну, для того, щоб це зрозуміти, потрібно про це говорити. Тому це не просто піар особистостей, це привернення уваги до проблематики. Добре, не можу не спитати, принаймні у відсотках, яка зараз корупційна складова у коридорах Мін'юсту? Ну, на ваш погляд, як людини, яка має безпосереднє відношення до Мін'юсту. Так. Ви знаєте, міністр був дуже принциповий з цього питання. Він, чому спитав? Як часто негідників звільняєте і наскільки показово? Це був початок нашої роботи в міністерстві. Тут було питання таке, що нам потрібно реформувати цілі напрямки державної політики, вони всі складні і важливі. Тут ми ж сьогодні з вами тільки про один говоримо, а насправді у Міністерстві юстиції є багато інших. Так. І відповідні заступники їх координують і мають також дуже, дуже багато тем для розмов з цих напрямків.
І міністр був дуже принциповий і сказав, що ми, перше, ми маємо працювати з професіоналами, а друге, якщо ми зараз, ну, ми домовляємось, що корупцією ми не займаємось ніхто. Що було, кого дожене це минуле, да, то ми ніяким чином не покриваємо це, і ну, людина знала, що вона робить, да, і має нести за це відповідальність. Але зараз принципово не робіть, якщо ви хочете працювати з нами, не робіть жодних речей, які пов'язані з корупцією. Ну, ми не можемо розраховувати, що тільки слів таких буде достатньо, да, для системи, тому в кожному підрозділі постійно йде якась ротація з того чи іншого привіду, і ну, мій напрямок також не виключення. Але не всі звільнення пов'язані насправді з тим, що, ну, що є якась, да, що була якась саме корупційний якийсь скандал. У нас дуже багато, ми, наприклад, не співпадаємо поглядами на розвиток системи. І тому, якщо я бачу, що людина не може, не хоче ну, працювати, да, і мені потрібна команда, щоб впертися на, саме на команду не тільки професіоналих, а ідейних таких замотивованих людей. Тому ротації відбуваються на всіх рівнях. Ну, я можу сказати, що точно ну, з цього було початок, там антирейдерська велика програма, от система пенітенціарної служби, де, ну, де була корупція і в закупках, і в будівництвах, і в ремонтах, і в призначеннях на посад. Кожна посада коштувала там відповідно там в тисячах доларів вимірювалися. Ну, такі були розцінки і тарифи. Ми все це, ну, ми сказали, ті, хто хочуть з нами працювати, допрацювати до пенсії, наприклад, у мене один з мотиваторів в системі, якщо ви хочете допрацювати до пенсії, то ви маєте на сьогоднішній день працювати абсолютно прозоро і чесно. Ну, от, чи достатньо буде цих, ну, цих розмов точно ні, але ця правоохоронна система України, вона так чи інакше за нами дуже спостерігає. І ми відкриті до цієї співпраці, і прокуратура, і Національна поліція, і ДБР, ну, абсолютно, і Служба безпеки. Ну, всі мають підрозділи, які наглядають за цією системою. Тому тут противаги всі розставлені. Я думаю, що якщо будуть гучні такі, ну, гучні скандали або гучні, ну, відверто кримінальні там справи і притягнення до відповідальності, то ми будемо раді, що вони відбуваються. І це, знаєте, це така міра, як запобіжник для тих, хто залишається в системі працювати. Я просто чому задав це питання, тому що, ну, в деяких інших правоохоронних відомствах і далі валізи з грошима продовжують їхати на Київ. Тому і питав про це. Чи залишилася ця система? Ні, ну, звичайно, на Київ не їдуть, ну, бо ми точно знаємо, що ми ж в Києві, да, куди. Але я думаю, що вони можуть збиратися і дуже зручно сказати, що ти везеш до Києва, а насправді десь вони посередині залишаються. Але ми дійдемо до середнього рівня і до найнижчого рівня, тому що в нас там потім людина, яка позбавлена волі і вже покарана, і карати її поганими умовами утримання або постійним хабарництвом, да, от, по відношенню до неї або до родичів, для того, щоб нібито створити більш-менш безпечні умови, там, щоб вона відбула покарання, це, ну, точно не гідно. Тому ми, ну, ми ламаємо всю систему, і дійде в нас час до, ну, до корінної такої зміни. Залишилося не так багато часу, але не можу не спитати, ви презентували фільм, наскільки я розумію, так, «Не програти». Хто створював цей фільм, про що він? Ну, нам допомогли міжнародні партнери, це проект «Право Джастіс», допомогли із реалізацією цього проекту, задуму. «Не програти» фільм, це таке, ви знаєте, це творіння, ну, творча група була сформована проектом на чолі з Мариною Мармеладзе, яка до системи і до нас не мала жодного також відношення, знаєте, і ми всі насправді вивчали систему, їздили по установах, спілкувалися із засудженими, з людьми майже одночасно. Тільки ми при цьому формували політику, а творча група робила зйомки, да, і писала такий, ну, сценарій. Мета цього фільму – поставити суспільству багато питань, вони там ставляться про те, чи ви відчуваєте себе безпечними, якщо злочинець, який, наприклад, вкрав мобільний телефон, перебуде 5 років там у в'язниці. Да? Це дасть вам точно безпеку, він потім вийде безпечним, да? І що таке пробація, пояснює цей фільм, і показує, звичайно, багато зйомок сучасних, як насправді за ґратами
на сьогоднішній день, це може глядач побачити. Ну і там три історії, які не виписані сценарістами, а які є справжніми. Наші герої, які погодились дати свої коментарі і особисті якісь речі відкрити. Тому він цікавий, думаю, як документальний фільм для будь-кого з глядача, для того, щоб от свій світогляд навколо кримінально-виконавчої служби просто розширити. А для професійної спільноти він, знаєте, він показує, що на сьогодні, для того, щоб ми могли потім результати порівнювати. Це такий термометр. Цікаво. Тому я раджу всім переглянути насправді цей фільм. І нам буде легше тоді комунікувати і більше розуміння про те, що ми робимо. Пані Олена, я хочу вам подякувати за те, що, незважаючи на щільний свій графік, ви знайшли змогу, завітали в нашу студію. Запрошую вас під час нових візитів також. Питання буду готувати. Дякую вам. І хочу побажати успіху вам і вашим підлеглим у складній роботі. Дякую. Ну, глядачам 9 каналу нагадаю, що у нас у гостях була Олена Висоцька, заступниця міністра юстиції України. Я дякую всім за увагу. Пильнуйте себе і до зустрічі.